На хабарі викрили головного держінспектора митного посту Старокозаче. Співробітники СБУ встановили, що посадовець систематично вимагав гроші. Натомість обіцяв не створювати штучні перешкоди під час перетину кордону. Чоловіка затримали, коли він отримував чергову частину за дозвіл на вивезення валюти. За це йому загрожує від 5 до 10 років за ґратами з конфіскацією майна.